Джонатан Рісмайерс нечасто радує своєю присутністю на екрані, тому новина про кожний його новий проект неодмінно знаходить відгук у його численних прихильників. Минулого тижня з'явився перший трилер телесеріалу «Дракула», в якому актор зіграв роль найвідомішого кровопивці. Багатосерійна телевізійна драма є новою інтерпретацією відомого роману Брема Стокера. За сюжетом, граф Дракула, який видає себе за американського підприємця, приїздить до Лондона і починає знайомити тамтешню публіку з досягненнями науки. Але наміри у нього зовсім не просвітницькі. Демонструвати серіал буде вже цієї осені, але з виходом стрічки на екрани роботи у Джонатана, скоріш за все, не поменшає. За повідомленнями деяких ресурсів, серед яких і Showbiz, Ріса Майерса дуже хочуть бачити в іншому фантастичному проєкті, а саме у сьомому епізоді «Зоряних війн». Повідомляється, що Джонатан вже розпочав переговори із режисером нової частини культової саги Джей Джей Абрамсом. Якщо усі папери будуть підписані із зіркою фільму «З Парижа з любов'ю», він приступить до зйомок багатообіцяючого проєкту на початку 2014-го. Окрім цього, у разі успішного завершення переговорів, нові «Зоряні війни» позначать другу співпрацю Абрамса і Ріса Майерса. Володар премії «Золотий глобус» працював під керівництвом режисера на знімальному майданчику третього бойовика «Місія нестіснена» 2006 року виходу. Зйомки «Зоряних війн», як і попередніх шести епізодів, мають відбутись на території Великої Британії. Не залишиться без роботи і 61-річний Стівен Сігал. Принаймні, цьому не дозволить трапитись його колега Сільвестр Сталоне. Слай продовжує працювати над третіми нестримними, інформуючи про те, на якому етапі перебуває виробництво на своїй сторінці у Твіттері. Саме там актор розповів про те, що вже зустрічався зі Стівеном із приводу участі у вищезазначеному фільмі. Він також додає, що Сігал готовий прийняти пропозицію, якщо його зацікавить персонаж. У будь-якому разі, достеменно про долю Сігала у картині буде відомо вже досить скоро, адже зйомки проєкту мають стартувати у середині літа. Свою участь у «Нестримних 3» недавно підтвердили Джекі Чан і Веслі Снайпс.